Вітаємо вас на каналі Crabs Kids. Сьогодні ми познайомимо вас з Cybex Priam. Почнемо з люльки. Вона оснащена цікавою функцією, яка відрізняє її від інших моделей Cybex. Це віконечка огляду або віконечка для провітрювання. Їх є два – верхні та нижні. Ось так виглядає ваша комплектація люлька плюс шасі. У люльку додана зовнішня кишенька на блискавці. Люлька захищена накидкою, яка кріпиться кнопкою та замком. Люлечка оснащена ортопедичним матрасиком з ефектом пам'яті, а також бортиками для новонароджених. Коли дитинка виростає з люльки, тобто люлькою ви можете спокійно користуватись до 6-9 місяців, у вас настає час для прогулянкового блоку. Капюшон має додатковий сонцезахисний відсік, а також збільшується за допомогою блискавки. Спинка регулюється у трьох положеннях. На спинці знаходиться додаткова кишенька для ваших дрібних речей. Ремені забезпечують додатковий захист для вашого малюка. У зручну корзину для покупок помістяться всі необхідні речі. Незалежно від типу поверхні, ваша прогулянка завжди буде плавною завдяки чудовій пружині амортизації на всіх чотирьох колесах. Кріплення для підстаканника знаходиться на ручці. Доступні кольори візочка Cybex Priam ви можете переглянути у нас на сайті. За додатковою консультацією та допомогою у виборі чекаємо вас у Директ. І не забудьте поставити лайк, якщо цей огляд був корисним для вас.